Про оперативну ситуацію, зокрема на сході і півдні України, будемо говорити далі із Владиславом Селезньовим, військовим експертом, полковником запасу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Пане Владиславе, от повернення Херсона і повна деокупація Миколаївської області. На вашу думку, в чому важливість от саме цього етапу війни? І чи є передумова для того, щоб Росія почала відступати і по решті напрямків? Ну, очевидно, що передумови, які спонукають путінську армію робити так звані кроки доброї волі, це вправні дії українських сил оборони, в першу чергу наших артилеристів. Адже ми всі добре пам'ятаємо, що понад 90% російських втрат – це ефективна робота українських гармашів. Що стосується визволення півдня Запорізької, півдня Херсонської області, а також невеличкої частки Миколаївської області, то я думаю, що наші хлопці зараз працюють над цим кейсом. Очевидно, що не буде лінійного контрнаступу українських сил оборони. Я маю на увазі форсування Дніпра під ворожим вогнем. Ми розуміємо, що це призведе до шалених втрат. Тому наші сили та засоби будуть діяти в асиметричний спосіб на інших ділянках фронту, відтісняючи ворога в такий спосіб, щоб він був змушений накивати п'ятами і тікати вже туди в бік окупованого, тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Звичайно, що ми чуємо окреме повідомлення від речника Генерального штабу та оперативного командування «Південь» щодо тих заходів, які зараз відбуваються на тих чи інших ділянках російсько-українського фронту, саме на південному фазі. Але ж будемо свідомими того, що першими про здобутки українського війська мають повідомляти офіційні речники. Почекаємо. Сподіваюся, що чекати зовсім трохи. А оці асиметричні дії, чи не є це запорізький напрямок, про який говорять так багато експертів? Які наші перспективи там загалом? Що стосується Запорізького напрямку, то очевидно, путінська армія переконана в тому, що саме тут буде відбуватись подальші контрнаступальні дії українських сил оборони. До речі, на цьому наполягає і американський генерал Бен Ходжес, дуже знаний, відомий військовий експерт, колишній командувач сухопутними військами США в Європі. Він переконаний в тому, що далі українські сили оборони в рамках контрнаступу будуть діяти саме на цьому напрямку від Запоріжжя у бік Мелітополя та Маріуполя. Чи стане це саме так і найближчим часом? Достеменно невідомо, зрозуміло, що це є державна таємниця. Український генеральний штаб навряд чи буде повідомляти на широкий загал, де саме українські сили оборони будуть діяти, але те, що вони будуть діяти і діяти в рамках загального плану українського контрнаступу, це очевидно. А от ті сили, які вони перекинули з Херсонського напрямку, зараз вивели з правого берега, на вашу думку, куди вони їх перекинуть? Чи не перекинуть вони їх саме на Запорізький напрямок? І як це тоді вплине на ситуацію на фронті? Якщо ми з вами більш детально подивимось на диспозицію сил та засобів з одного боку російської окупаційної армії, а з іншого боку українських сил оборони на Запорізькому напрямку, очевидно, що там голий степ і приховано просуватись у бік ворожих позицій і однієї, і другій стороні учасниці цієї масштабної російсько-української війни край важко. І ми бачимо, що зараз, наприклад, на цій ділянці фронту в основному відбуваються артилерійські дуелі, відбувається контрбатарейна боротьба щодо активного просування сил, засобів та бронетехніки, ну про таке ми не чуємо. На інших ділянках фронту відбуваються такого типу бої. Тому можна вважати, що, скоріше за все, саме рештки тих військ, які накивали п'ятами з правого берега Дніпра, з району Херсона та передміст Херсона, скоріше за все, їх путінська армія буде спрямовувати на інші, не менш важливі для Путіна безпосередньо ділянки фронту. Йдеться і за напрямок на Бахмут, і за напрямок в районі Авдіївки, і, можливо, на напрямок в районі Ліману. За останні дві доби я бачив немало відомостей про те, що росіяни намагаються в найкоротші терміни посилити угрупування власних військ, що діють на території Республіки Білорусь. Але якщо ми з вами проаналізуємо польоти військово-транспортних літаків Російської Федерації на території та відповідно з території Республіки Білорусь, то мені здається навпаки. Зараз вони намагаються вивезти чималу кількість тих самих ракет класу С-300, комплекси протиповітряної оборони, але ж росіяни її більше використовують як ракети, що діють за алгоритмом поверхня-поверхня. І чимало аналітиків вважають, що ті ракети зараз вивозяться саме на Донецький та Луганський напрямок, щоб кратно посилити бойові спроможності тих вояків з боку російської окупаційної армії, які намагаються тиснути на оборонні позиції українських захисників.
Ну, до речі, білоруський Гаюн телеграм-канал повідомляв, що вони перекидають ЦС-300 саме на Донецький напрямок, за їхніми даними теж. Тобто ви думаєте, що вони будуть не як протиповітряна оборона застосовуватися за призначенням, а саме як ударна сила? Тоді наскільки вони можуть вплинути на ситуацію там, на Донбасі? Проблема, що пов'язана з застосуванням Росією тих самих ракет до комплексу ППО «Стріса», полягає в тому, що ті ракети надто швидко летять. Дуже важко відслідковувати їх переміщення в просторі і відповідно реагувати оперативно. Адже ракети, що за досить короткий час долають відстань, на яку вони працюють, а робоча відстань їх застосування до 100 кілометрів, це дуже небезпечна зброя. І всі ми бачили наслідки руйнувань, які спричиняють саме такий тип ракет. Але в будь-якому разі українським силам оборони зараз певною мірою стане трохи легше на східному фасі російсько-українського фронту, адже очевидно, що частину сил та засобів українських сил оборони після звільнення на правого берега Дніпра буде перекинуто на інші, не менш важливі, не менш критичні для українських сил оборони ділянки фронту. Думаю, в тому числі, зокрема, в район Авдіївки, в район Бахмута і на Ліманський напрямок. А до цього, чому так сильно ситуація відрізнялася? От такі потужні були атаки саме навколо Бахмута, Авдіївки. Ну, ми бачили, що вони відрізнялися від тих, що на Південному фронті. Це тому, що на Донбасі у них від початку у росіян були більш боєздатні частини, чи чим це пояснити? Я, з вашого дозволу, озвучив власну думку. Думаю, що вона має право на існування, ну хоча б тому, що і Путін певною мірою фаталіст, і такий собі Євген Пригожин, очільник тієї самої приватної армії а-ля Вагнер чи Ліга, дав особисті обіцянки Путіну з приводу того, що він власним військом зможе зреалізувати те завдання, яке не спромоглася зреалізувати регулярна російська армія, а саме взяти під контроль Бахмут. І ми бачимо, що фактично левова частка тієї самої 33-тисячної армії Пригожина зараз воює на цій ділянці фронту. Росіяни там несуть шалені втрати, але навіть незважаючи на це, вони постійно намагаються тиснути на оборонні позиції 93-ї механізованої бригади Збройних сил України. Це відкрита інформація, і це очевидно, що ця бригада є однією з найпотужніших у складі Збройних сил України. Тому я переконаний в тому, що навіть особисті обіцянки Пригожина для Путіна навряд чи справдяться, адже українські воїни тримають оборону, тримають її міцно, а український генеральний штаб абсолютно раціонально сприймає зміну на ситуацію на полі бою, тому тільки станом за можливим, наші позиції в районі і Бахмута будуть значно посилені. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за ваш аналіз. Це був Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України.